десь через хвилину цей рычаг на себе, і воно виключиться. Ага. Зараз ми розвідуємо трасу зеленого запливу. Зелений кілометр якраз проходить над лаунж-зоною Пивиха Фест під обривом. Казали, будуть яхти, поки нікого нема, прийдеться вручну акваторію узнавати. Дуже таке кам'янисте узбережжя, тому треба бути обережним при вході і виході з води. Крім того, вода вже зелена, там може бути усіляка інфекція, тому треба захищати вушні канали беру. Вода тепла, не передбачувана. Кажуть, що тут є місця до 25 метрів, затоплені Кременчуцьким водосховищем ще в кінці 60-х. Скажіть привіт Хрущову. Ну, розвідку. Нам необхідно зробити коло 500 метрів. Ну і таких кіл у нас вийде два, щоб набрати кілометр. Open water. Йдемо по дрібні галки. Коліна можна потихеньку переходити на раз, руки стрілочки. Павучком, павучком. Ну, 250 метрів, чекай.